зробити. Учасники майстер-класу з глини ліплять фігурку зайця. Навчає їх подружжя майстрів із гончарства Руслан Друк і Уляна Джигринюк. От зараз ми будемо що? Намалюємо зайчика. Ми маємо, так? Є. У нас тут є така форма зайчика. Давай перекладемо сюди. Так. Але рівненько, щоб він помістився. Ні, спочатку ми легенько встановлюємо так, щоб і вушка, і все влізло туди. Частково нашою роботою є те, що ми передаємо свій досвід іншим людям, які хочуть і планують познайомитися з глиною. Дуже приємно, що нас запрошують на різноманітні благодійні події. Ми залюбки відгукуємося на будь-яку ініціативу, де можна допомогти людям, які потребують цієї допомоги. Серед учасників майстер-класу з гончарства – Арсен Кафтан. У мене сьогодні особливий день. Я познайомився з глиною. Це дуже ніжний матеріал. Я сьогодні познайомився з Русланом. Це такий крутий майстер, що то вообще. Організатор проекту «Історії тих, хто бачить серцем» – тернопільська письменниця Ірина Мацько. Цей проект виник тому, що хотілося задіяти діток, які, можливо, бачать навіть краще, ніж ми, просто серцем. І поділитися з ними тими знаннями, які є, написати разом казку, або одну, або кожен свою, трошки мотиваційну, трошки таку позитивну, для того, щоб показати їм, що це теж певний світ, який в них є всередині, і вони можуть цим користуватися, вони можуть туди заходити, і дуже багато всього звідти для нас навіть показувати.